Сезон алергії відкрито на тополю, липу, кульбабу та ромашку. Нині пік їхнього цвітіння. За останні 10 років кількість алергіків збільшилася в рази, кажуть лікарі. Ба більше, кожен третій з нас має латентну, тобто приховану форму. Саме така виявилася в нашої Христини Темченко. Під час зйомок сюжету вона зробила спеціальний тест, який показав реакцію на пилок. Які поради отримала від медиків та чому все більше людей страждає від алергії? Дивіться далі. Сльозотеча, чихання та задуха – така реакція у пані Надії на амброзію і цвіт соняшника. Критичний момент настав 2 роки тому, коли дихати стало важко. Тоді жінка і звернулася до медиків. Діагноз – початкова стадія астми. Зараз, каже, вимушена лікуватися 2 на рік. Проколюють, я так розумію, алергени ці самі, дози повищують, щоб, як я розумію, щоб організм привикав до цих алергенів, щоб потім у сезон, коли їх саме більше, вже не так діяло воно. Бузина, тополя, липа, кульбаба, ромашка та акація. Аномально тепла зима зумовила буквально одномоментне цвітіння весняних трав і дерев. Тож лікарі попереджають, сезон алергії на низькому старті. Перший на черзі – поліноз. Це реакція імунітету на пилок. Медики застерігають, першими симптомами полінозу є головний біль, свербіж, висипання, почервоніння шкіри та очей, сльозотеча, нежить і першіння у горлі. І додають, вчасно не виявиш хворобу, можуть виникнути ускладнення – висока температура, кашель, задуха і навіть астма. Саме тому так важливо знати, на що саме ваша імунна система може агресивно відреагувати. Тим паче, кожен третій, кажуть лікарі, хворіє латентно, тобто у прихованій формі. Виявити подразники можна за допомогою спеціального прік-тесту. Перевірити свій організм вирішила і я. На амброзию, лебеду, рожки, кукурузу. Травы, которые начинают уже с июля, с конца июля, они начинают цвести. 20 хвилин і реакція на один з алергенів виявилася на шкірі. Папулка 4 мм на 6-й аллерген. В данном случае это кукуруза. У вас выявлена сенсибилизация к кукурузе. А це означає, що перебувати в полі під час цвітіння кукурузи мені категорично не можна. Здавалося б, така проста порада і нічого більше. Утім, все залежить від чутливості імунітету, наголошують лікарі. Дехто може перенести поліноз майже безсимптомно. У когось з'являться вже зазначені перші вияви. Проте серйозніші реакції примушують задуматися. Есть очень серьезные аллергические заболевания, которые могут внезапно привести к тяжелейшим осложнениям. Например, остановка дыхания, это отек гортани. Есть тяжелейшая аллергическая реакция, которая может проявиться в виде отека клиники, аллергическая крапивница, анафилактического шока. Анафілактичний шок – миттєва реакція організму на будь-які подразнення. Це можуть бути ліки, їжа, укус комахи і той самий пилок. У людини раптово підвищується температура, падає тиск. Як наслідок виникає сильна пітливість і запаморочення. Якщо не почати невідкладне лікування, втрата свідомості і смерть. Час на спасіння життя – всього 15-20 хвилин. Саме тому під час госпіталізації з подібними симптомами важливо попереджати медиків, що у вас є алергія. Мы с кафедрой медакадемии разрабатывали протокол, алгоритм оказания неотложной помощи при анафилактическом шоке. Каждая мелочь поминутно, вплоть до того, что медсестра, санитарка делает одно, врач делает другое, в это время вызывается реаниматолог третье. Аллергические реакции, они все непредсказуемы. Не в обиду врачам-терапевтам, они в принципе справляются, но бывает ситуация, когда просто-напросто, в силу особенностей течения этих реакций назначается неадекватная терапия. Про небезпеку алергії пані Марина знає не з чуток. 2 роки тому перші вияви імунних реакцій почала помічати у 4-річного сина. Це були яскраво-червоні висипи на всьому тілі. Відразу звернулася до спеціаліста. Діагноз – алергія на шоколад і полуницю. Если высыпание есть, то за несколько дней оно проходит на фоне препаратов. И противоаллергические препараты у нас всегда в аптечке есть. Тут кроме препаратов только нужно ограничивать питание. Алергія
алергії помолоділи, кажуть спеціалісти. Якщо раніше на них страждали переважно люди за 30, то тепер чимало тих, у кого недугу виявляють змалечку. Тож за останні 10 років кількість хворих збільшилася в рази. Такий стрімкий ріст лікарі пов'язують із неправильним харчуванням, збоєм біоритмів і, головне, поганими екологічними умовами. У людей, які проживають у чистих екозонах, імунна система виробляє спеціальні антитіла, що блокують алергени. Через це реакція організму, скажімо, на пилок менша. Однак забруднена вода і повітря послаблює імунітет, тож захисні антитіла майже не виробляються. Звідси й агресивні вияви симптомів. Я считаю, что это только связано с экологической ситуацией. Наша иммунная система подвергается изменению. И если мы раньше на правильные аллергены, в общем-то, не давали реакции, вырабатывались блокирующие антитела, то сейчас вырабатываются иммуноглобулины И, которые вызывают проявление пеленоза. Аби попередити вже виявлену алергію, важливо уникати збудників. Якщо це пилок, остерігайтеся посівних площ та лісів у період цвітіння. Якщо їжа, пам'ятайте про помірне дозування, щоб алергени не накопичувалися в організмі. Якщо хімія, відмовтеся від мийних засобів та продуктів з великою кількістю консервантів і барвників. І головне, у період загострення подбайте про правильне харчування і екологічний фон. Якщо проживаєте в індустріальній зоні на деякий час, переїдьте за місто. Христина Темченко, Микола Шараєвський, Євген Шпак, Владислав Смичков та Євген Дрозд. Деталі підсумки.